Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Української тактичній авіації вдалося знищити ще один великий десантний корабель Чорноморського флоту Росії. Новочеркаськ у мережі показали фото судна окупантів у вогні. Варто зазначити, що міноборони Росії заявили лише про пошкодження корабля. Однак кадри доводять інше. Російському новочеркаську сказали остаточне прощавай. Українські повітряні сили 16 грудня успішно відпрацювали по великому десантному кораблю «Новочеркаськ» у Феодосії. Міноборони Росії намагалося заспокоїти росіян, тому описало стан судна. Як пошкоджена, однак опубліковані кадри пожежі свідчать про брехню російських високопосадовців. Правду приховати не вдалося. Корабелі не просто горів він детонував. У мережі припустили, що він міг нести на борту нову партію. Іранських дронів камікадзе типу шахет у повітряних силах Зазначили, що вибух зумовлений не просто підривом чогось незначного. Також у мережі показали фото корабля вже після пожежі, точніше, те, що від нього залишилося на опублікованих кадрах. Важко зрозуміти, де саме Новочеркаська. Вся передня половина судна зараз під водою. Вона повністю зникла. Лише навпроти портових кранів ледів видно напівзруйновані останки. Осінь аналітики стверджують, що там можна впізнати уламки мостам, щогли і задньої частини АК 725 В той же час у пропагандистів повна паніка. Бомбіть Крим Україні помагає друг і партнера Росії. Воєнний раз Что будет дальше? Несколько дней назад мы писали, Эрдоган, который многие у нас до сих пор считают другом и партнером России, снова потребовал передать под контроль Турции Крым. В обратном случае он пригрозил, что удары по полуострову продолжатся и там не станет живого места, и намекнул, что поможет наводить на Крым украинские ракеты и дроны. Удар в результате которого мы потеряли Бадаканова черкасское подтверждает это то, что Турция начала реализовывать свои угрозы, считают многие наши собеседники среди военных. Вражеские ракеты на Феодосе очень профессионально навели, так что они обошли нашу ПВО и ударили в самые уязвимые места. Здесь точно не обошлось без помощи со стороны, сказал по этому поводу наш источник на Черноморском флоте. Могла ли корректировка удар именно Турция? Но пока точно не знают, но говорит, что на это очень похоже. Почему похоже? Наш собеседник не стал раскрывать. Сославшись на секретность информации, друг высказал недовольство тем, что все эти наши военкоры много кричат, что Украину бросили, оружие и не дают, а к нам постоянно летят западные ракеты. Это война. Нужно адекватно относиться к противнику, нужно говорить правду жителям Крыма, чтобы они защитили себя во время вражеских ударов. Нужно держать постоянные боевые готовности военных. До встречи, друзья! Ставайте спонсорами каналу, ставьте вподобайка, пишите комментарии, подписывайтесь. Обовязково переможем у разума!